Меня здесь не было, были мои сотрудники. Я звонил, они не брали трубку. И когда приехал, сидели в подвале, в отеле, и здесь вот, вот это все происходит. Ну, да, женщина здесь лежала, я двух видел, одна женщина здесь, там человек лежал, не знаю, что с ним происходило, здесь женщина попала в ногу, осколок. Сейчас день, одну минуту, Сашка бежит. Так, я була на місці. Після першого прильоту просто було дуже гучно, я пішла, у нас там є туалет, я закрилася в туалеті. Тоді, коли був цей прильот чи зрив, чи що це було, я не знаю. Я просто очнулася, коли випали з туалету двері, я була на дверях. Як мене викинуло, я не пам'ятаю, просто я якийсь час нічого не чула, не бачила. Тільки почула, як люди, спасателі з вулиці кричали, чи тут живі, чи ні.